Християни західного обряду готуються до Різдва. Це одне з найбільших релігійних свят. Коли народився Ісус Христос, Лука описує, що пастухи, які пасли овець, вони отримали видіння від ангела, який сказав, що народився Спаситель світу, і пішли поклонитися йому. Отець Микола зазначає, перед святами потрібно не лише прибрати в домівках, а й очиститись духовно. Ми маємо приступити до таїнства покаяння, посповідатися. І, можливо, є якісь моменти і є якісь події в житті, які ми ще не вирішили. Може, з кимось треба примиритися, треба пробачити. За столом збирається родина і після появи на небі першої зірки приступає до святкової вечері. Немає значення, скільки страв стоїть на столі. Головне, аби уся родина була у цей святковий вечір разом. Пізніше батько читає фрагмент Святого Письма про народження Ісуса Христа. Пізніше складає побажання для цілої родини. Головною особливістю католицького Різдва є ламання символічного хліба – оплатка. Голова родини має обов'язково поділитись ним зі всіма, хто зібрався за столом у цей вечір. Цей хліб, він символізує саме Ісуса Христа, теж його велику покору, що Бог принизився, прийшов в людській природі. Також, коли ми ділимося цим оплатком, ми бажання складаємо один одному, перепрошуємо. Тобто це вносить такий певний мир і спокій в наші сім'ї і примирення. Святкове богослужіння у костелі Христа Царя Всесвіту розпочнеться 24 грудня о 22:00, а вже на наступний день служби будуть правитись о 8, 12, 15 та 19 годинах. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, новини міста.